Інтегрувати внутрішньо переміщених осіб у соціальне життя громади, де вони зараз проживають. Допомогти не лише фізично, а й ментально. Головне завдання благодійного фонду «Регіон Карпат». Великою частиною нашої роботи є інтеграція внутрішньо переміщених осіб у ті громади, де вони проживають. В рамках цього напрямку в Закарпатті у 2022 році ми підтримали три такі громадські ініціативи. Дві з них були дитячі кімнати в Мукачеві, Великому Бичкові і один молодіжний центр у Тячі, який ми сьогодні відкрили. Реалізація проекту далася надзвичайно легко, тому що ініціатива дійсно йшла від молоді. Вона тут дуже активна. Вони залучають молодь з числа внутрішньо переміщених осіб для того, щоб спільно реалізовувати різні проекти. Ми спільно з агентством ООН у справах біженців підтримуємо їхні ініціативи, намагаємося робити так, щоб молодь була в Україні сильною. Організувати зайнятість молоді та допомогти їй соціально адаптуватися у нових умовах – наразі пріоритетне завдання. Важливим напрямком нашої діяльності, який об'єднує в собі багато інших напрямків, є пошук довгострокових рішень. Внутрішньо переміщені особи вже проживають в громадах Закарпаття більше року. Наше завдання – знайти для них рішення, які допоможуть їм побудувати життя в новому місці. Це і пошук роботи, житла для проживання. І одним з компонентів є інтеграція внутрішньо переміщених осіб у місцеву громаду. І такий центр є одним із можливих місць, де будуть відбуватися спільні заходи. Тому ми зацікавлені в ньому. Реалізація різного роду проєктів та активна участь у громадському житті, а також зустрічі та обговорення – усе це молодь та активісти Тячівської громади можуть проводити у просторі, що вдалося облаштувати у рамках проєкту, що реалізовує ООН у справах біженців на теренах нашого краю. Ми змогли дати їм допомогу не тільки соціально-гуманітарну, а це великий крок для того, щоб вони інтегрувалися в наше суспільство. Ми плануємо вистроїти в Тячеві на базі Тячівської громади декілька таких спільнот, ком'юніті. Це і для молоді, і для жінок, і для інших категорій ВПО, які прибули в нашу область, для того, щоб надати їм можливість не тільки спілкуватися, також знайти робочі місця, також піти на якісь курси перекваліфікації для того, щоб в майбутньому отримати робочі місця в нашій області. Налагодити комунікацію та облаштувати простір вдалося за короткий проміжок часу. Сьогоднішній центр для молоді на базі Тячівського молодіжного центру, в якому ми могли зробити невеличкий ремонт, облаштувати мебель і створити такий затишний куточок для того, щоб молодь, та, яка перебула з інших областей, та молодь, яка проживає в Тячеві, могли знайти місце, де можуть спілкуватись, подружитись і також створити спільне майбутнє в нашій країні. Ця подія є важливою для громади, адже молодь – рушійна сила держави. Міська влада намагатиметься всіляко підтримувати дані ініціативи. Ми бачимо в цьому дуже велику перспективу, враховуючи, що в місто перемістилося багато людей і вже проживають тривалий час, немає іншого виходу, як інтегрувати їх у життя суспільства. Тому ця подія не є ординарною. Ми вдячні організаторам і виконавцям, які реалізували цей проект. Дуже корисно людям взагалі спілкуватися. У планах молодіжної ради використати приміщення за призначенням, адже працюють над втіленням ініціатив. Кажуть, що облаштований простір дасть змогу вербально комунікувати хлопцям та дівчатам, як з числа ВПО, так і місцевим. В нашій діяльності такий центр потрібний, тому що ми зможемо залучити велику кількість ВПО, а так як з досвіду минулих заходів, я побачила, що вони трішки скуті. Зараз в нас є творчий простір, в якому ми можемо реалізувати свої задуми. Далі у громаді планують відкрити центри для підтримки жінок та дітей з числа внутрішньо переміщених осіб.